Вітаю глядачів телеканалу ТВ4. У прямому ефірі програма «Акценти» та я, її ведуча Тетяна Скиба. Звіт уряду, протести людей, ринок землі. На ці та інші теми сьогодні спілкуватимемось із моїм гостем. У нашій студії сьогодні голова фракції «Європейська солідарність» у Тернопільській обласній раді Степан Берна. Вітаю, Тетяно, вітаю, шановні глядачі. Мабуть, розпочнемо із найбільш обговореної теми в нас в Україні. Це протести проти розміщення евакуйованих з Китаю, які відбувалися напередодні. Власне, блокпости, такі цілодобові чатування в нас на Тернопільщині, і також мітинги, такі сутички з поліцейськими вже на Полтавщині. Що можете сказати, от до чого призвела така комунікація людей і влади? І чи, власне, була ця комунікація? Такої комунікації, на жаль, не було взагалі. І ті результати, котрі ми отримали і в Санджарі, і в Микулинцях, в Тернопільській області, і в інших населених пунктах, це якраз був результат бездіяльності влади в питаннях інформування людей про проблему розміщення евакуйованих з Китаю. І станом на сьогоднішній момент ми очевидно бачимо, що ця проблема є невирішеною. Невирішеною чому? Тому що те, що загроза коронавірусу буде мати місце продовження, це є очевидним. Але в мене логічне питання сьогодні до влади. А чи ми готові до цих викликів? І, напевно, всі скажуть, що ні. От ви собі уявіть, що про проблематику коронавірусу у Китаї, в Ухані, ми знаємо 2 місяці. Весь світ про це говорить. Американці евакуювали своїх людей 28 січня. Країни Європи евакуювали на початку лютого. Тільки Україна евакуйовує своїх людей саме 20 лютого, в день розстрілу людей на Майдані. Ну, Бог з ним. Питання в іншому. Ви 2 місяці вже знали про те, що треба буде забирати цих людей. Звідки ви знали? Бо ви чітко володіли інформацією через Міністерство закордонних справ і консульські відділи, скільки людей перебуває на обліку в Ухані. Друге, ви чітко знаєте, скільки громадян України перетнуло кордон і полетіло або поїхало до Китаю. Ця інформація є в наявності в центральних органів державної влади, Кабінету міністрів, Міністерства внутрішніх справ та Державної прикордонної служби і Міністерства закордонних справ. Чому не були вжиті заходи по тому, щоб за цей час, за 2 місяці, не облаштувати висококласний професійний центр, де можуть якраз перебувати на обсервації люди, котрі приїдуть з Ухані? А замість того, щоб людей зустріти, розмістити, як це робили і роблять в інших країнах Європи, ми попали в умови, що літак літає 5 чи 6 разів довкола Харкова. Начебто летить до Львова, а насправді летить до Полтави, їде. Тобто виникає дуже багато питань. І коли ми сьогодні говоримо про наслідки для Тернопільщини, і, зокрема, відставка голови Тернопільської обласної державної адміністрації Ігора Сополя, то я вам скажу, тут не тільки питання в Ігорові Сополю. Тут питання, в принципі, в комунікативній роботі Кабінету міністрів раз, і в профневідповідності міністра охорони здоров'я 2. Бо сьогодні міністр охорони здоров'я не має сидіти в Санджарах, в санаторії разом з обсервованими. Вона має думати про те, що вже сьогодні в Італії чергові спалахи епідемії коронавірусу мають місце. І в ближчому часі ми маємо усвідомлювати, що ця загроза буде мати місце в Україні. Що зробили для цього сьогодні влада? Скажу вам так, нічого. І допоки така буде політика, до тих пір в нас будуть виникати проблеми подібного характеру, коли людям в один момент стає дивитися гедотно один одному в очі. І знаєте, чому це відбувається? Це відбувається цілеспрямовано. Що сьогодні хочуть чомусь хтось зробити тернополян винними в тому, що так відреагували жителі Миколаївської об'єднаної територіальної громади, жителі Тернопільщини на проблему розміщення людей з Ухані. Але це питання не відповідальності людей, простих людей, які чітко знали, що медобори не пристосовані під розміщення обсервованих або
потенційно хворих людей на коронавірус. Тому що чітко всі розуміли, що санаторія Медобора не має ізольованого повітряного простору, немає ізольованого ізольованої каналізації, і труба сходить в річку. І вся ця проблема, яка має місце, вона потребує ретельного вивчення і підготовки до наступних викликів. Час покаже, коли це відбудеться, але впевнений в тому, що сьогодні треба ставити питання відповідальності перших осіб нашої держави. Власне, доповню ще ваші слова. От ви кажете, що якби була комунікація. Дійсно, якби була комунікація, власне, і не було би таких протестів. Тому що, до прикладу, я знайшла результати опитування соціальної групи «Рейтинг». 74% українців не підтримують, власне, от такі протести, які відбувалися на Полтавщині, ну, у нас на Тернопільщині, а підтримали лише 15% опитування. Тобто, про це свідчить, дійсно, якби люди повідомлені були не в останній якийсь момент, до прикладу, якщо там навіть лікарі на Полтавщині говорили, що в останній момент їм сказали, а вони не готові навіть навчатися там за цих 2-3 дні і все. Оце очевидна, нікчемна, непрофесійна політика Кабінету міністрів України. І в тому числі Міністерства охорони здоров'я. Я сьогодні відверто можу вже сказати такі кулуарні обставини на території Тернопільської області, коли виникли перші сигнали про те, що начебто планують розмістити людей у санаторії Медобори. Перше, що ми зробили, покликали представників обласної державної адміністрації, заступник голови обласної державної адміністрації і так само голова обласної державної адміністрації говорять про те, що взагалі не планується нікого розміщати на території Тернопільської області. Одночасно інформація поступає про те, що на території області перебувають представники Міністерства охорони здоров'я, епідеміологічної служби, Національної служби здоров'я, які готують об'єкт під розміщення хворих на коронавірус. Що це спричинило? Відсутність і комунікації між обласною державною адміністрацією і Міністерством охорони здоров'я також спричинило спекуляції і несприйняття тих подій, котрі мали місце потім. Чому? Тому що люди не знають, що відбувається. В результаті ми отримали звернення колективу санаторію Медобори, що вони проти того, щоб людей прийняти, бо вони не готові. Миколаївська громада проти того, громада Тернополя, міста, також проти, бо відсутність цієї комунікації наразилася на чіткий спротив з боку людей. Але ще раз кажу, сьогодні наша держава має готуватися до цих викликів. Бо якщо питання коронавірусу, то це присутності на території України, то це питання часу. І зараз, якщо ми бачимо в Китаї, за 2 місяці побудували лікарню на понад 1000 ліжкомісць, то ми за 2 місяці мали як мінімум підготувати повноцінний центр, який міг бути призначеним для обсервації і перебування людей, котрі будуть евакуйовані з Китаю. Цього не було зроблено. Крапка. Власне, про це можна і продовжувати ще говорити, але ми розпочнемо ще іншу тему. Днями відбувся звіт уряду. Якщо вірити прем'єр-міністру, от-от ми заживемо. Про це твердить сотня кольорових сторінок з гучною назвою «Топ-100 досягнень уряду 2019». Чи бачили, читали? Не будемо говорити про такі, не знаю, трошки оптимістичні показники, а все ж таки повернемося до проблем, які існують. Чи можете ви якісь такі виокремити? І чи очевидно. Ну, скажу так, що він абсолютно непрофесійний звіт уряду, і я готовий аргументувати. Ну, по-перше, коли урядовці заявляють про те, що в Україні буде побудовано 54 садочки, і в цих садочках буде розміщено 19,5 тисяч дітей, то я хотів би бачити ці садочки, бо в середньому в цих садочках буде розміщено понад 350 дітей. Ви бачили багато таких садочків по 350 дітей на території області? Це раз. Два. Коли уряд сьогодні говорить про ріст валового внутрішнього продукту, то ми і звітує за попередній 2019 рік. То треба аналізувати не в розрізі першого півріччя, першого-другого кварталу, а в розрізі другого півріччя, третього-четвертого, коли став керувати Кабінетом міністрів саме Гончарук. І якщо ми порівняємо 2 півріччя, то в першому півріччі ми ріст
валового внутрішнього продукту бачимо щонайменше 4%. І ця динаміка, хочу наголосити, почалася починаючи з 2016 року, то вже в другому півріччі ми бачимо показники падіння до 1,5% або 1% або 1,5%. Тобто ситуація складається не дуже так втішно, і це чітко відображено в багатьох других показниках. Наприклад, падіння промислового виробництва – мінус 8%. Ми бачимо проблеми з дофінансуванням бюджетної сфери. Якщо так все добре, то чому зупинялося і чи зупиняється фінансування програм Фонду регіонального розвитку, будівництва доріг? В минулому році жодного кілометра поточного середнього ремонту державних доріг не було зроблено. Питання, якщо все добре, то чому дороги не робляться? Те ж саме питання стосується розвитку інфраструктури. Коли об'єкти, котрі реалізовувалися проекти, багато років, в один момент зупиняється фінансування. І це робиться за вказівкою Андрія Богдана, котрий керував тоді Офісом Президента України, і доручення, які він передавав відповідні по цьому питанню уряду Гончарука. Поза всіх обставин, ми не отримали ані здешевлення ціни на комунальні послуги, ми не побачили вирішення проблем, пов'язаних з підвищенням середньої заробітної плати, ми отримали проблеми на митниці, і ви знаєте, що тільки в минулому році більше як 25 мільярдів гривень не отримала держава через державну митницю. В цьому році, в січні місяці, ми вже маємо недовиконання бюджету майже 14 мільярдів гривень, і та сама ситуація буде мати місце в лютому місяці. З 1 квітня, я вже наголошую, будуть очевидні проблеми, котрі будуть здригати всю область. І я попереджаю сьогоднішню місцеву владу, що виникнуть проблеми по оплаті заробітної плати в медичних закладах, і квітень, травень – це буде найбільш кричущий період. Виникнуть проблеми по виплаті заробітної плати вчителям в освітніх закладах, де навчається менше як 30 дітей, бо ці заклади вже пішли на утримання об'єднаних територіальних громад, і знову ж таки через політику, таку собі політику уряду, нового уряду. Тобто можна говорити, що рейтинг довіри людей до влади падає, чи ні? Він очевидний, і соціологічні дослідження, котрі відбулися впродовж останніх місяців, говорять, і зокрема вчора було оприлюднено соціологічне дослідження Центру Разумкова, який показав падіння рейтингу довіри до президента від 55%, котрі вважають правильним шлях, який зараз веде країна Україна, в вересні місяці минулого року, до фактично 25% вже в січні місяці. Я думаю, що тут і без оману не обійшлося, тут не обійшлося без зашкварів щоденних, коли хтось заявляє, що хочете оплатити комунальні послуги, продайте пса. І багато-багато інших проблем. Та ж сама політика у зв'язку з евакуацією людей з Ухані, абсолютно не нікчемність, не професійність сьогоднішньої владної команди призводить і до падіння довіри до влади, так само, як до падіння рейтингу президента України Зеленського. І це лише початок. Чому? Тому що весна прийде, і ми за два тижні чи за тиждень вже будемо мати 1 березня, коли ми будемо отримувати вже перші результати роботи нової команди в Україні. Як би некомфортно було говорити, ми сьогодні маємо говорити, пройшов рік. Ще тільки коротко, бо в нас ефір закінчується. Пройшов рік. Чи де реформа міліції? Пройшов рік. Де реформа судів? Чому високі тарифи комунальних послуг? Чому не зупинилася війна на сході нашої держави? І багато-багато тобто інших є питань на чим працювати, ще на буде чим треба задати сьогоднішній владній команді. Добре. Я вам дуже дякую за розмову. Дякую вам, наші телеглядачі. Це була програма «Акценти». Сьогодні у нас в гостях був голова фракції «Європейська солідарність» у Тернопільській обласній раді Степан Барна. До наступних зустрічей. Дякую, все буде добре.